Новини в ефірі «Поділля-Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили патрульні у Хмельницькому в ніч проти 5 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 управління патрульної поліції області Євген Нікітенко. Загалом вночі патрульні зафіксували 45 випадків порушення правил дорожнього руху. А саме невиконання вимог дорожніх знаків та проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора. На службу 102 надійшло 40 викликів, повідомив Євген Нікітенко. 15 малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них 9 дівчат та 6 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Ольга Нога. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 600 грамів, найбільша – 4 кілограми 50 грамів. Сьогодні з 9 і до 18 години без світла залишиться 5 вулиць Хмельницького. Електроенергію відключать через ремонт. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті «Хмельницькобленерго». Світла не буде в будинках на вулиці Верейського та Вербицького 2, на Успенській 4, а також на вулиці Смотрицького. З 11 і до 12 години постачання електроенергії припинять на вулиці Молодіжній 2/3В. 9 жовтня розпочнеться осінній призов на Хмельниччині. Завершиться він наприкінці грудня. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, вперше за останні роки половина призовників залишиться в області, у військових частинах Хмельницької області. На строкову службу ж цієї осені призвуть 750 юнаків з Хмельниччини. Це стільки ж, як і навесні цього року, повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. У зв'язку з тим, що для планомірної та якісної роботи військово-медичних комісій, якісного призовного ресурсу і набирають більшу кількість в Державну прикордонну службу та на Національну гвардію України. Більше буде призвано в тих районах, які в нас великі райони, це Кам'янець-Подільський, Славутський, Шепетівський, Хмельницький міський військовий комісаріат. От такі райони, там більший призовний ресурс, і з тих районів буде більше призовників. З 400, які будуть призвані до Збройних сил, 200 залишаються служити на теренах Хмельницької області. Це Кам'янець-Подільський центр підготовки інженерних військ. Нагадаю, президент Петро Дорошенко збільшив термін осіннього призову на строкову службу з 2 до 3 місяців. За словами Володимира Гучка, жодного зі строковиків у зону операції об'єднаних сил не відправлять. 15 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл області системи освіти вчора розпочали дводенну спартакіаду з легкої атлетики. Участь у ній беруть юнаки та дівчата 2002 року народження та молодші від них спортсмени. Про це повідомив головний суддя змагань Микола Балицький. Відбуваються змагання на спортивному комплексі «Поділля» в Хмельницькому. Спартакіада продовжиться і сьогодні. На учасників чекають змагання зі спортивної ходьби, біг на 200, 400, 800 та 1500 метрів, біг з бар'єрами, стрибки в довжину і метання диска. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!